розмір податків на депозит. Якщо ти маєш або плануєш відкрити депозит в банку, то обов'язково переглянь це відео, оскільки в ньому я розказую, які податки на депозит потрібно платити. Додивись це відео до кінця, оскільки в кінці відео я надам приклад розрахунку відсотків по депозиту. А також поділись із друзями цим відео, які мають або хочуть відкрити депозит в банку, щоб вони знали цю інформацію. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є бізнес-юристом. Я допомагаю підприємцям будувати їхній бізнес з юридичної точки зору. Я допомагаю з податками, з відкриттям бізнесу, з припиненням бізнесу, з договорами чи будь-якими іншими юридичними нюансами, що трапляються під час здійснення бізнесу. Тому якщо тобі цікаво отримувати актуальні юридичні консультації щодо цих питань, обов'язково підпишись на цей канал. В Україні можна мати депозит з прибутковістю в середньому 13-17% річних в гривнях або 1-4% річних в доларах, в залежності від банку. Звичайно, банківська система України стоїть під великим питанням і не всі їй довіряють, не хочуть розміщати депозит в банку. Проте депозит – це, в принципі, як альтернатива відкриття бізнесу. В бізнес ти вкладаєш гроші і не факт, що він буде прибутковим, тому ти ризикуєш втратити свої кошти. Депозит так само, ти відкриваєш, можливо, втратиш кошти через те, що ліквідується банк, проте точно будеш отримувати певні відсотки. До речі, якщо в тебе є свій бізнес або ти плануєш його відкрити, тобі буде корисним моя брошура про топ-10 порад проти перевірок бізнесу. Можеш перейти по посиланню під цим відео та завантажити. Депозит відкрити просто. Простіше, ніж відкрити власний бізнес. Просто йдеш в банк з паспортом та ідентифікаційним кодом, звертаєшся до менеджера, який оформляє тобі депозит. Вносиш кошти і все, отримуєш свої відсотки. Звичайно, що перед відкриттям депозиту в конкретному банку, цей банк потрібно якось перевірити. Самою банальною перевіркою є просто пошукати в Google інформацію щодо рейтингу банків. Найнадійнішими банками є або державні банки, які мають 100% гарантії щодо розміру депозиту, або банки з іноземними засновниками, наприклад, Райфайзенбанк чи Кредобанк. Потрібно пам'ятати, що у приватних банках держава гарантує лише повернення депозиту до 200 тисяч гривень. Тобто, якщо в тебе депозит 400 тисяч гривень і банк ліквідується, тобі держава поверне лише гарантованих 200 тисяч гривень. В державних банках, таких як Приватбанк, Ощадбанк та Укрексімбанк, повернеться депозит у розмірі 100%. Тобто навіть якщо ти поклав мільйон, тобі все одно повернуть мільйон, оскільки державою 100% гарантована сума депозиту для повернення. Розмір податків на депозит в Україні становить 19,5% на відсотки по депозиту. В ці 19,5% входить 18% податку на дохід фізичної особи, а також 1,5% військового збору. Тобто разом 19,5%. До речі, якщо тобі цікаво дізнатись про податки в Україні, то на моєму каналі є багато відео про різні податки в Україні. Тому обов'язково підписуйся на цей канал та переглянь інші відео про податки. А тепер на практичному прикладі розберемо суму обрахунку податків на відсотки по депозиту. Наприклад, ти поклав у банк депозит у розмірі 10 тисяч гривень. Під 10% річних, наприклад. За рік тобі нарахується рівно 1000 гривень, бо 10% річних. Тобто разом в кінці року ти з банку зможеш отримати 11 тисяч гривень. Проте банк стягне 19,5% з відсотків по депозиту, тобто з 1000 гривень. 19,5% це буде 195 гривень. Тобто, по факту, ти отримуєш не 1000 гривень, а 805 гривень прибутку по цьому депозиту. Підставивши під цей розрахунок будь-яку суму по своєму індивідуальному депозиті, ти зможеш розрахувати відсотки, які ти зможеш отримати. Також потрібно пам'ятати, якщо ти поставив депозит в банк, наприклад, на 6 місяців, то достроково повернути тобі цей депозит навряд чи вдасться. У більшості випадків банк буде відмовляти. Звичайно, що якщо в тебе є якісь надзвичайні обставини в твоєму житті, ти подаш заяву в банк, то можливо банк розгляне твою заяву та поверне тобі депозит завчасно, тобто перед 6 місяцями. Проте це рідко коли трапляється. Сподіваюсь, для тебе були корисними ці поради та практичний розрахунок. Якщо тобі потрібна юридична допомога, то ти можеш сконтактувати зі мною з допомогою контактних даних, що є на моєму сайті. Я обов'язково тобі допоможу, надам консультацію і таке інше. Також, якщо в тебе є якісь запитання щодо цього відео, пиши їх внизу в коментарях під цим відео. Я обов'язково відповім. Постав цьому відео лайк, підпишись на канал, постав дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, а також розкажи друзям про це відео, які хочуть відкрити депозит чи вже мають депозит в банку. Побачимось в інших відео на моєму каналі.